Антикріпосницькі повстання та рухи. Звідки взялися пани? Давно це було. Ото як бог почав всенький світ творити, то створив і чоловіка, мужика і пана. Мужика він зліпив з землі, а пана з пшеничного тіста. Зліпив та й поставив обох на сонце, щоб трохи підсохли. Але прийшов якийсь приблудний собака і почав пана їсти. І вже геть потрощив всього, тільки одна нога зосталась. Але тут нагодився бог і з досади здорово таки нагнав собаку. Собака перелякався, та навтюки Втіка. А з нього так і пре. Ну, сказано перелякався. Іде присяде. То там і панок. Присяде коло сосни пан сосновський. Присяди коло вишні вишневський. Коло осики осинський. Ось звідки ля взялися пани. Звідки взялася панщина? Ото раз давно, ще за Катерини. Зібралися пани на сеймик та й говорять проміж себе. А зробимо ну, пане панщину. Добре кажуть. давай зробим. то кожний пан, о, ну, як, наприклад, граф наш, скликає з кожного села по дванадцять чоловік. З того села дванадцять, з другого дванадцять, з третього дванадцять. чи в хаті, чи на дворі у пана поставили столи, наварили всячини, поставили їсти й пити горілки всього. Просить пан. Сідайте, добрі люди, їжте, пийте, контенгуйтесь. Наїлися люди, напилися, музика грає нагулялися. Дякують панові. Спасибі вам, пане вельможний, що так уконтентували нас схочу. Спасибі. Чого ж ви від нас хочете? Ой, люди добрі, хазяї чесні, небагато з вас хочу. Тяжко мені з великим господарством, я й наймаю людей і гроші плачу, та все нема ладу, не вспіваю хліба зібрати, осипається. Якби ваші діти спромогли мене, подарували їдень день день на тиждень. Ай, Боже наш милосердний, пане наш ласкавий, щоб діти наші не послухали пана день день на тиждень, та ну. Даруймо вельможному панові день день на тиждень, чи то велика Мація. Ото, може, через півроку, може, і скоріше, знов пани скликають по дванадцять чоловік села, знов закладають бенкет. Господи, чого там нема. Всього, всього поставлено і пити, і їсти, і їсти, і пити. Веселяться люди. І знов просять пани людей, щоб подарували їм. Єден день на тиждень. Добре ну най ще день. За третім разом ще й день дарують. Так мене бенькетували, аж поки людям не лишилось і єдного вільного дня. От як видурили пани від людей вільність, пишуть велику бумагу до цариці Катерини. Так і так кажуть люди добре охотно. Згодилися робити на нас шість день на тиждень. Стариця глянула на те письмо, бачить, що люди добре охотно згодилися та й приклала свою руку. От і минулася воля. понеділок рненько, стук стук віконце. Добрий день. Та й боже чого? На панщину забула. На яку панщину? А на пана робити? О. Це маю своє роботи доволі, ще на пана не хочу. Ге. Як витягли на вулицю, як почали лупцювати, то й мусили йти на панщину. А старі батьки, що запродали панам дітей своїх зо страху поховалися, згодом трохи зібралися на раду. Радили, радили і написали собі прошені до цариці щось. Так і так не хочемо під панами бути. Глянула Катерина на те письмо і відписує людям. Що ж, люди добрі, Навіщо ж ви добре охотно згодилися робити на панів? Тепер нічого не вдію, руку свою приложила. І справді, нічого не помоглося. Як настала панщина, то терпіли наші прадіди, діди, батьки, та й мені старому довелося скуштувати того добра. А оце й воля прийшла. Як у Вінниці чавунку насипати стали. Панщина старих часів. В старі часи, як люди робили на панів, ходили жати в поле, пряли, то вони не догождали панам. Як, бува, підуть жати хліб, то яка небудь дівка зв'яже сніп слабо, а гайдук як прийде побачить, як полохне її на гайку і піде далі. Ще наткнеться, що якої жінки на місці нема, а денебудь під копою відпочиває чи годує маленьку дитину, то теж немилосердно шматує нагайкою. Взагалі гайдуки обходилися з людьми як собаками. І люди жили, як собаки, бо їсти нічого було досталь. Ніколи було заробляти на себе. Приходилося робити три дні панові, а четвертий собі. Так люди терпіли, але вже далі терпіти не було змоги. То люди задумали попросить у пана землі, щоб пан їм дав на кожну душу хоч по четвертині десятини, а пан замість землі одячував різками. Прийшли солдатів і скаже зігнать все село на майдан до волості. Чоловікам звелить лягти на землю. Тоді прислужники і солдати починають бити різками і доти б'ють, що аж підпливають кров'ю. Жінки, діти, старі діди не можуть дивитись на таке катування, кидаються обороняти. Але кати не звертають уваги ні на дітей, ні на старих дідів, а б'ють всіх підряд. І декілька років, де били людей, виступала кров. Тоді пан загадував своїм кріпакам, щоб вони засипали те місце, де виступала кров. Отаке було солодке життя в старі часи. Великий грішник. Був собі розбійник. Розбивав все людей. Бив, бив, може, вже годів дванадцять. Ото йде раз полем дивиться Блищить огонь. Мабуть, чумаки дума. Піду повбиваю їх. Заберу рибу, сіль. Приходить аж дивиться. Мала дитина скака через огонь і говорить, Це тобі, Боже. А це мені. Боже. Це тобі, Боже, а це мені, Боже. Він і пита Хто ти такий? Мовчить. «Отзивайся, каже, бо вб'ю. Воно за третім разом і каже Не бий мене. Я великий грішник. Що ти тут робиш? Богу молюсь, який же ти великий грішник? Я з вечора уродився, Опівночі хрестився, до світа вмер і поховали. Чим же ти грішний, як ти з вечора уродився? Опівночі хрестився, а до світу вмер і поховали, пита розбійник. А воно йому каже Мати, каже, родила і кров проливала. Через то я великий грішник. Ну, як же ти такий великий грішник, то, значить, я тисячу на тисяч раз грішніший от тебе. Скачиш ти тут і молись собі богу, а я піду до батюшки, нехай покуту накине, щоб я спокутував гріхи. Прийшов до батюшки. Хочу, говорить, відкрить вам, батюшко, гріхи. Так і так. Я дванадцять годів убивав людей, розбивав, а тепер прийшов, щоб ви спасли мою душу від гріхів. От батюшка взяв і поначеплював йому дванадцять камнів. Носи, каже, ці камні поки не отпадуть, А як отпадуть, то тоді і гріхи твої отпадуть. Носе та й носе. Носе та й носе він ті камні, годів же, може, сп'ять, вже отому туски поврізувалися в тіло, бо скрізь поначіпляв поперек і скрізь. Вже здужає розбійник ходить, мабуть, каже, умру з цими каміннями. Ходи він день і ніч, все ходи, каже, або умру, або спокутою гріхи. Піду вночі, куди очі, може, ще нотчю отпадуть. Іде. Аж чує десь там гам і крик. Піду туди думав, подивлюся все одно умирать. Раз мати народила, раз і умирать. Приходить на кладовище, аж там сіпака п'яний. Напився. Ганяв, ганяв людей на селі на панщину. Прийшов іще мертвих калашматить. А вставайте, кричить. Такі сякі душі, доки лежать будете, ідіть на роботу та палицею стук, стук. А ти чого? Заганяв живих ще й мертвих прийшов. Та давай биться. Завелись. Той того б'є, той того, той того, а той того, цей того, як жарне камінням, та й вбив, а каміння й подпадало. Що ж мені тепер робить дума собі розбійник? Чіпляє камні. отпадають, чіпляє отпадають. Що його робить? Піду дума до батюшки, він мені скаже, що робить. Приходить так і так каже. Що мені робить? Ну, отож, каже батюшка, отпали от тебе твої гріхи, та перейшли. На нього, бо він ще грішніший от тебе. Владиса. Жили собі люди в княгинині. Спокійно працювали. Орали, сіяли, молотили, мололи. Так і в рід, і в рід. Але одного разу наїхала княгиня Владисою себе називала. І на цих землях насипала високі шанці, побудувала мури, кругом печери, їх укріпила і стала панувати над усіма. Що не побачить людину, то й тягне, аби на неї робила, і покріпачила вона всі наші доли, і покріпачила всі наші горби, ліси і поля, і не було де людині ані ногою ступити. Але одного разу вояки княгині побачили в лісі димок. Пішли на той димок, бо ж там немає ніякого поселення, там нікого не повинно бути. Та й знайшли людину. Жив чоловік, який ще панщини не відробляв. Жив собі вільний чоловік Іваном називався. Займався він полюванням, збирав для своєї худоби траву, так і перебивався. Вертаються та й кажуть їй. Княгина ясна, там ще один такий, що панщини не роби. Ще злішою зробилася княгиня, а була вона, треба вам сказати, така люта, що й самому Люциперові люті у неї позичати не треба було. Гірше гадюки кусючої. Аж посиніла та й каже Негайно піти і привести до мене того хлопа, який сміє на мене панщини не робити. Я його научу, як на світі жити. Приходять на ту гору вояки панські і кажуть Гей, чоловіче, ти хто? А він каже Я собі хлібороб. Зараз же кидай всі свої справи, йди до княгині Владиси, йди в мури, маєш їй вклонитися, землю поцілувати, попросити, щоби змилувалася із тебе живцем, шкіри не зняла за те, що панщини не робив. А він каже Я сам по собі чоловік. А княгиня сама по собі. Ні про неї моя бідність, ні про мене її багатство. Я нікуди не йду, наді мною князів нема. Ще такого не чули. І вояки думали його вдарити, побити, а він як піднявся, що той дуб, як схватив у руки дрюка, як замахнувся, то їх як вітром змило. Прилетіли вони до княгині та й бояться йти. Кажуть свому найстаршому отаманові ми не підемо, ми боїмося. Він нас всіх так погнав, що ми й луки погубили, і стріли розгубили і не могли нічого з ним зробити. Ніхто з нас не зміг звести сагайдака на нього, тому що патику як жбурнув, то кругом гілля з дерев полетіло на наші голови. От пішов найстарший і каже Княгине Ясна, там щось таке на горі тієї робиться. Єден такий Іван там є, що всі його бояться. Пігнав все наше військо сам один патикою. Княгиня осатаніла. Іди, каже, негіднику, до Івана зараз же і приведи його живого чи мертвого притаскай, але сюди, щоб він зараз прийшов до мене панщини відбувати, бо інакше й тобі голови не знести. Пішов той, здалека йде, а Іван саме по роботі відпочиватись. Чоловіче, на день добрий тобі. День добрий. каже Іван. Я маю тобі сказати, що ти таки мусиш до княгині піти, їй вклонитися і панщину відробляти. А той йому каже Слухай, забирайся, поки кості цілі. Я ні на кого руки не підніму, пучку й нікого не рухну, але як хто на мою волю буде руку піднімати, то без голови лишиться. Хочеш безголов'я, ото й ти будеш мати, а краще не зачіпай. Ну і той подумав, що схватить зараз Івана, підійшов та де там. Іван втроє більше, як жбурнув Іван каменюкою, то того, як корова язиком злизала. Відлетів бігом до княгині, коня там свого забув, прилетів, впав на коліна, каже, чи милуй, чи карай, а я нічого зробити не можу. Княгиня вдарила батогом по атаману свого війська, сіла, осідлала коня і поїхала сама до Івана. Приїжджає. А він саме дерево корчував, градку собі готував. Що візьме дуб, що шарпне так з корінням все землі вилази? Глянула вона і замилувалася. Не знала вже, що й казати, що робити. Такого гарного та такого сильного вона ще не бачила. Іване, Ходи до мене, не будеш ти в мене панщини робити, а будеш владисом, князем називатися. Будеш таку владу мати, як я маю, будуть на нас кругом всі гори робити, всі люди будуть на нас спину гнуть. Іван розреготався і каже Та де ж ти бачила княгини, що без тої праці, що чужими руками зроблена, хтось ситий був? Ти знаєш багато втіхи, але ти не знаєш, який той смачний хліб, що своїми руками зароблений, яка то смачна вода, що її сам зачерпнув, та й нап'єшся доволі, яка гожа вона. Відчепися від мене. Та й повернувся від неї плечима до роботи, очима. Ще не чула такої люті. Ще не бачила в собі такої злості владиса. Схватила Сагайдака стрілу і пустила в плечі Іванові. Якби то була проста стріла, то ще якось би видряпався. Але то була стріла в слину гадючу обмочена, в слині гадючій скупана. І запекло Івана під серцем, і чує він, що світом прощається. А тим часом вже свого коня повертав Ладиса, а вслід їй голос полетів. Бодай же тебе свята земля не прийняла. Бодай твої кості води знесли. Бодай твої кості по світі рознесло за те, що людей невинно убиваєш, за те, що людей вільних рабами своїми робиш. Не чула більше владиса, бо то був останній подих Івана вільного чоловіка. Поїхала і лютиться. Приїхала до свого замку, приїхала до своїх мурів та й сіла, а сама не знає, що робити, з чого начинати, крикнула Гей, слуги, дайте но мені кухоль меду. Дали їй того меду. Вона попробувала, а він як вогонь пекучий. Дайте мені кухоль води, цей мед недобрий. кинула вона той жбанок. Подали їй воду, а вогнем вже її вода пече, а там і хліб почав пекти. І не знала, що з нею робиться, бо дуже тяжкий то був прокльон. Коли навіть земля відмовиться людину прийняти на вічний спочинок, а він цей прокльон саме в неї вдарив. І настало таке, що не могла собі ні дня, ні ночі знайти, ні місця, ні вчорашнього, ні завтрашнього дня, сіла в кутку своїх мурів і в своїй люті гинути начала. Дивляться слуги, щось не така стала їх Владиса, і не говори ні з ким. І щорніла чорніла вся, і попеліє вся, не мав в неї нічого. Подивилися, більше не годиться вона їм в княгині. Поїхали кругом по світі, розійшлися шукати другого такого, хто б їм поміг за людську кров добро наживати. А Владиса лишилася одна. гинула. Навіть не було кому зітхнути коло неї і палючі губи краплею води закропити. Так і здохла в тому кутку. Не було кому поховати її, навіть вовки і ті відказалися її кості розтягати, відказалися, бо не могли терпіти тих палючих кісток, які були наповнені прокльоном. Спопеліла вся. А тим часом сморід рознісся по всіх горах такий, що дихати нема чого. І тоді вже взялися мурахи за діло. Не тому, що вони владису жалували. Вони не жалували її, вони тільки хотіли, щоб землю не засмерджувала. Та й почали носити хто землі грудочку, а хто листочок, насипали купу, нанесли на ній землі, листя, падиків, аби не чутно було духу тої владиси. Так простоювала та не могила, а не знати що. Смітницько те. Простояло вона цілу зиму. Потім снігом затряшло, і як тільки сонечко пригріло, як потекли стовтри в води, так і понесли кості владиси, змили в збруч, а там віднесли в дністер і понесли геть в чорне море тієї кості. І вода не прийняла, і земля не прийняла тих кісток, так і носить їх по світу. Золотий міст БОС тоді. Коли буковинські бітаки за десятий сніп пшенички працювали, коли платили податки за воду, за ватру, за огарок, що ледь блимав у хаті, платили за те, що на землі жили, животіли то були часи панів, бо все добро земне лишень їм належало. Село Кам'янець розділяє на двоє потічок, і коли на дощ було збиралось, люди сумували, бо після кожної зливи він набирав сили. Заповнював вершіть каламутними водами, а ото ті води кладки збивали, а селяни на іншому боці ночували, бо до хати дістатися вода не пускала. Одного разу ввечері пізно збиралися селяни на своє потаємне віче, виробили таку ухвалу, аби на другу ніч гуртом піти до панського лісу, ковпків нарубати і через ту вершіть міст побудувати. Поговорили на тому порішили. До ранку міст був готовий. Настав день, і пани здивували, що кріпаки таки змовилися. Нагнівалися на своїх лісничих, розігнали, службу повідбирали за те, що панський ліс погано пантрували, а на селян бідарів стільки отих штрафів та податків понакладали, ще й третє покоління зносило дань за той міст. Понині в Кам'янці міст, що над потоком, називають Золотим. Бо дуже дорого обійшовся він людям тим. Струмок прусинка. Джерельце, з якого витікає струмок, люди дуже любили, бо в ньому завжди була гарна, чиста і приємна на смак вода. До того ж вона влітку холодна, а зимою, навіть у найбільші морози, не замерзала. Любовно селяни називали джерело «прусинкою». Але був у цих місцях якийсь пан, що дуже не любив наших народних назв одягу, мови, взагалі всього Буковинського. Зібрав він людей і наказав, щоб джерело ніхто більше ніколи на всі віки не смів називати «прусинкою». вигадав нелю для нього якусь свою, чи то румунську. Чи німецьку, чи хто знає, яку назву. Неволя і безправ'я змусили буковинців погодитись з новою панською примхою, бо сваволі цього нелюда не було меж, та не скорилася йому наша рідна земля, вона заховала в собі води прусинки і джерело зникло, тільки сухе каміння на дні пригадувало про його існування. Зайшов якось до села Буковинець, що повертався з далеких заробітків, де пробув багато років. Не знав він та й не хотів знати і миритися з панськими заборонами. Нахилився над висохлим джерельцем і сказав Ого. Зникла наша прусинка. І в ту ж мить задзюркотіла, заверувала водичка така свіжа, чиста і приємна, як і колись. А люди, дізнавшись про це, більше ніколи не хотіли коритися панським примхам і виконувати їхню волю. Як пан став дубом, був та жив у селі Свинюхах пан Михайло, і звався він Свинюським. А в того пана Михайла Свинюського був конюх Іван. І що той Іван не зробить? То пан йому, а щоб ти дубом став. Слічний би був дуб, високий та дужий. От одного разу поїхали пан з Іваном до лісу. Іван попереду коней поганяє, пан з якоюсь молодицею ззаду позіхає. От вони приїхали до лісу, пан і каже Бери, Іване, два відра та поливай оці дуби. Бо, бачиш, хмари не йдуть, дощі не лють, та й ліс засихає. Взяв Іван відра, поливав ліс, поливав та все пана дожидав. Вже й вечір на дворі, а Іван все поливає та поливає, так і не помітив, як до Тури надійшов. Дивиться, а пан собі з молодицею гуляє, мед горілку попиває. Взяла Івана злість. Згадав він, як пан його величає, та й накинувся на нього, а щоб ти, пане, дубом став. І що б ви думали? Став. Дубом, а побіля нього ще й повиростали дубки зелені. Не вірите? То підіть подивіться. У цьому лісі на турині ростуть одні лише дуби, а інших дерев немає. Про опришка Пентю Пентя ненавидів панщину. А панщина в густі збудувала замок. І пани там їли та пили. Пентя справив з граба гармату і поклав на неї залізні обручі. Гармату поставили на горі Чебрин, і з тої гори розбив хуський замок. Як розбив замок, рушив зі своїми товаришами до Ясіня. Там мав коханку. Пентю куля не брала. Коханці він показав, як можна його вбити. Шрубом з кінської підкови, котра була перший раз на коні. І пшеницею, що стояла на дванадцятьох всеношних. Рушили щебрина і прийшли до тиси. Сказав пинтя товаришам Я хочу перескочити тису. Як намочу ногу, помру, а як ні, буду жити. Розбігся, перескочив тису, айбо намочив п'яту. Ішов смутно співаючи, біжком, хлопці, бішком, бо западе стержар сніжком. Ще рахів проминути і до ясіння повернути. До ясіння та до річки, до дзвінкової марічки. Коли прийшли до марічки, пентя постукав у вікно. Чи спиш жоно, чи ночуєш, чи вечерю нам паруєш? Марічка одвічала. Ой не сплю я, не ночую, бо вечерю вам парую. Вечериця буде бивна, усім людям буде дивна. Се слово зрозумів і сказав Чи йдеш жоно отворяти, чи йти двері розбивати. А Марічка двічала. В мене двері о столові, а замки вня оцільові. Пентя каже Не поможуть двері твої, як підкладу плечі свої. Та як підклав пентя лівоє плече? Стали замки полівляти. А як підклав Правоє плече. Стали двері попущати. Зайшов пентя в сіни, а чоловік Марічки з вінця стрілив прямо в серце з рушниці, набитою пшеницею і шрубом. Тоді пентя собі заспівав «Волоб б тобі не вірити і правду не казати, бо через твою бесідицю в землю повертати. Пентя б убив ціле ясіння, такий був сильний, айбо не хотів. Тільки сказав своїм товаришам Беріть мене на топори, несіть мене в Чорні гори, най гуцула не збиткують, моє тіло най не миють, хрестик мені не кладіте, лиш косичку посадіте. Коли вийшов на Чорну гору, доки йому яму копали, сидів. Тоді зайшов сам в яму і сказав Стриблом златом поділіться. По домівках розійдіться. Із цими словами умер, і його казка скінчена. Опришок Григір пентя був румунського походження. Це була струнка, висока і плечиста людина, серед своїх друзів відзначався силою, спритністю, одягався просто і скромно, любив ходити у постолах і носив сорочку з широкими рукавами. Панів і багачів страшенно ненавидів і скрізь де тільки міг робив їм пакості за те, що утісняли і знущалися над бідними людьми. В тім часі у хуському замку засіли великі багачі, графи та поміщики. Чекайте, шкуродери. Я вас навчу розуму, говорив сердито Пентя, коли задумав розбити хуський замок. Змайстрував з твердого дерева гармату, оббив її залізним обручами. Зробив відповідні кулі і все це вивіз на гору чебрин, що затисую, гармату поставив на один величезний камінь і націлив на хустський замок. Першим пострілом розбив покрівлі будинків, другий постріл розбив стіни. Багато панів загинуло, а ті, що залишилися в живих, порозбігалися, мов миші, залишивши у підвалах замку багато золота, срібла та різних дорогоцінностей. А коли Пентя пішов подивитися на замок, то там тільки руїни найшов і ніде ні душі живої. Потім на горі Чебрин викопав одну велику яму і там заховав свою гармату. Та так її заховав, що й по сей день ніхто не знає, де знаходиться та гармата. А до того золота і срібла, до тих дорогоцінностей, що залишили багачі, ніхто не може добратися, бо в підземеллі замку повно нечистих духів. Які стережуть це майно? Довбушева Кара. Там, де задимлені гори підпирають небо, де шумлять з буйними вітром ялиці, на зеленій гуцулії в космачі пишнім, виростали два брати Іван і Олекса. Дуже любилися Малку. Як набралися сил, то пішли заробляти. Іван слугою став у космацького пана, а Олекса пас вівці громаді. Виростали брати, набиралися сил, з кожним роком все більше бідили. Іван довго служив. А коли прийшлося платити, то пан вигнав його, мов пса, з двору. Розлютився Іван і подався в опришки. А за ними Олекса невдовзі. Відважним легінем був довбуш Олекса. Довго страх наганяв панам сілих околиць, боронив бідний народ од лиха. Та найбільшу злобу мав на пана, котрий скривдив Іванчика брата. Все чекав, щоб помститись. Як зійшли з гір сніги, розпустилися буки, зібрав довбуш побратимів і рушив на пана. Як підходили горами до космача, то на поляні коло проруба відпочили на хвилю при ватрі. Слово поза словом та й розмовили з вівчарем панським той оповів все про замок. Пан тепер в космачі каже під великою вартою. Довкола замка висока мурована стіна з бійницями. На кожнім вуглі по сорок хлопа з піками і з пістолями, а декотрі із крісами. Ото цілу зиму пан народ так мордує на морозі і сльоті. Вони вже ждуть, вижидають, бись на поміч прийшов. Як те вчув лиш Олекса, наказав своїм хлопцям готуватися до штурму на космач, наварили смоли, наробили куль з неї, стяли моцну ялицю і з тим рушили на замок. Підходять, дивляться коло вогнищ за брамою поспирались вартові на киї і про щось між собою гутарять. Нараз пси як забрешуть, зчинився Лемент і тупіт. Але Довбуш вже знає, як тут бути. Кинув псам кулі смоли, вони раптом затихли, а сам скок через мури і в замок. Як пан Лемент зачув, то схопив два пістолі і бах-бах просто в двері опришкам. Спритно довбуш отскочив, одскочив, лиш йому руку поранило, і як кинеться, просто на пана, а сей пан сильним був. Вхопив він Олексу за груди, аж кості в плечах захрустіли. Тут доспів міцний легінь жеб його та як одверне панові, то той всі не ж гепнув. Схопили опришки пана, міцно зв'язали, той аж зайойка від болю. О Єсус! А що, пане, болить? Ой болить, матко боска. Отак і мені болить серце. ЗА кривди братової пане. Олекса зі злості зрубав пана вкусні, пустив замок з попелом і пішов у сині гори далі боронити хлопську правду. Кам'яна ЖАБа. Там, де черемош тече, де гори Карпати з двох боків обступили його бурхливі води. Там з давніх давен непорушно стоїть велетенський камінь, схожий дуже на жабу. Ще коли горами ходив Олекса Довбуш зі своїми легіннями опришками, а за ними полювали пани та підпанки, сталося отаке чудо диво. Прибігли обдерті кров'ю змальовані два гуцулики-брати, відшукали вони Довбуша і донесли про те, що в селі Мариничі у долині Черемушу. Зібралося того панства і жовнірів, як хвої та листя в лісі. І всі оті пани та посіпаки раду радять, аби засідку зробити та надовбуша пастку придумати. І коли отаман теє почув, він, недовго думаючи, вигукнув Не діждуть сучі сини, і заклав два пальці в рот, свиснув. На той незвичайний свист умить зібралася ватага. Він розповів усім про те, що коїться. Опришки радили йти і наступати всім своїм загоном, потопити в черемуші всю панську зграю. Крові багацько буде пролито з нашого брата, заперечливо сказав довбуш. А яким способом ще можна рахунки з ним звести? допитувалась Гуцулія у свого атамана. Я зведу, раз силу мені дав народ. запевнив розбурханий гурт довбуш. При всьому люду отаман забрався на найвищу кам'яну скелю, що вусть путилі височії, відколупав топірцем брилу з неї, перехрестив і жбурнув через гори на той бік, де зібралося панство. І чим далі летіла брила, тим вона більшала і більшала. А коли наблизилась до місця, пани почули над головами незвичайний шум. Звели очі до небес, брила затулила сонце і великою чорною хмарою опускалася донизу. Панство кинулося в розтіч, хто куди. Однак не встигло, бо кам'яна брила падала вже з такою швидкістю, що всіх захопила і придавила на саме дно річки. А трупи злих панів, оповідають люди, поїли жаби. Тому то і камінь, що й досі серед черемошу стоїть, Схожий на жабу і є пам'яткою тих далеких днів. Довбушова керниця. Є у нашім селі на полонині керниця, яку називають Довбушова. Кажуть іще старі люди, що колись у нашім лісі ховався від панів із своїми легіннями Олекса Довбуш. Дуже сильний був чоловік, єдним плечем міг сунути у Голхати. Мали в лісі своїм криївку, колибу. Там вони жили. Часто з полонини спускалися в село, помагали бідним людям, помагали грішми, дещо в роботі, но ніколи не сміялися з бідного чоловіка, а лише з багатих. Були озброєні крісами, тому що пани полювали на довбуша та його легенів. Вони відбирали у багатих гроші, худобу і давали все тото -то бідним, що не мали нічого. Коли пани визивали на них цісарів з войском, довбуш з хлопцями своїми знов йшли в ліси. Коло своєї криївки вони увиділи одного разу невелике джерело. Олекса сам повідбирав каміння. Потім приніс камінні плити І поставив коло керниці. Змучився сів відпочити. Положив руку на одну із плит. Так і відтоді лишилися сліди Довбушевої руки. І по нинішній день люди видять слід. І дивуються сили красного легіня. А вода в тій кирниці студенна та здорова, ніколи в зимі не замерзає, а в літі косарі все ходять до неї, щобися напити та поговорити про давнину. І цвітуть коло неї чічки, яких ніхто більше ніде не видів. А керницю з тих часів називають Довбушо Волос і Довбуш. Було це, людоньки, дуже давно, не за нашої пам'яті, і не за пам'яті дідів наших. Ходили по світі добрі люди волос чи ще й Волох. Він був у нас, а там десь по Карпатах ходив з добрими хлопцями Довбуш. Робили одне й те саме діло панів били, людей від панських рук відривали. Але один одного не знали в лице, лише здалека перегукувались. А то були такі міцні люди, що як крикне, котрий тут у нас на товтрах, то туди в Карпати чути. Та й бувало, вийде волос та й кричить Ге ге А йому звідти відповідаю довбож Го. І от настав Великдень. Вийшов волос на вершину футейки та й кричить Хей гу. Відповідає йому. Гей, хей, -хей Довбуш. Ти чуєш мене, Довбуше? «А да, чую, «Ходи до мене яйце свячене розлупимо та розговімося. Та як же мені піти, коли вже пізно? Ти весь гень скоро сонце начне сходити? А то як ти думаєш? А там ти й до полудня не дійдеш. Не журися довбуше. Зараз тобі міст построю. Та й вишарпнув із щуприни волос та й пустив її повітрі в сторону Карпат і як подув, так і протягнувся міст від медоборів аж в самісінькі Карпати і конем раз, раз раз туди-сюди гоп гоп і через річки, через гори, через доли. Так довбуш і впинився коло футейки, так і війшов до печери. Здибалися вони, похристосувалися та й каже довбуш до волоса. Що ж, брате? Де будемо облупляти? Ходи, каже, в мою печеру, то там будеш бачити. Єсть у мене вівтар. Перед вівтарем оберемо яйце та й розговімося, як всі добрі люди, а там і на побратимство пристанемо. А як же його на побратимство приставати, коли треба присягу приносити? Як іти десь до палацу, до урядовців, пани схватять. Іти до церкви чи до костела. Ксьондзи й попи продадуть. Давай, брате, отут, де ти молишся, на тому вівтарі, і присягнемося один одному на побратимство. Ото й підійшли вони до каменя, який досі люди вівтарем називають. Надрізали собі руки. Кров змішали, самі обнялися, розцілувалися і з тої пори разом панів били. Що довбуш б'є в Карпатах, то волос б'є на Поділлі, все одно виходило. Як було тяжко людям в Карпатах, вони до волоса ховалися, як тяжко було людям на Поділлі, до Довбуша тікали. Було то люди дуже давно. Та й баделлям поросло. Савур МОГИЛА. На Савур могилі колись то жив в атах сава і держав шайку розбишак, таких, як сам жили розбійники в таких землянках або курінях. Куріні їхні були понад могилою, бо й досі зосталися глибокі ями. Біля могили, якраз над великим чумацьким шляхом, що зветься ростовською дорогою, стояло ратище. Було як нічого їсти сердегам, то виносуть повзь або ряденце, простелять біля ратища і покладуть на ряденце те все, що в їх посліднє зосталося і чого треба, чи там риби, сухарів, хліба, пшона, солі, цибулі або там чого другого, і виглядають чумаків. Проїздять мимо чумаки, подивляться на рядно, то вже знають, яку подать їм треба дать. Той висипле сухарів, той солі, той риби, і їдуть собі з Богом. А як же котрий чумак не догадається, а більше того, що не захоче дать, то його грабили, а непокорний то й били. Було всього. На простого чоловіка було, ніколи не кидались, а панам, так уже, кажуть, доставалось. Обрана роль, як не тягли Григорія Савича до чинів високих, але він залишався вірним своїм ідеям. Про це свідчить розмова його з харківським губернатором. Той їхав вулицею Харкова з гайдуками і, побачивши сковороду, що сидів на пішоході, послав свого ад'ютанта до нього Вас кличе до себе його превосходительство. Яке превосходительство? Пан губернатор, скажи йому, що ми не знайомі. Ад'ютан острихом переказав відповідь сковриди тому. Губернатор послав його вдруге. Вас просить до себе Євдоким Олександрович Щербинін. А, відповів сковреда. Про нього чув я. Кажуть, добрий чоловік. Підійшов до губернатора. Поздоровкався. Чесний чоловіче, сказав губернатор. Чом ти собі не возьмеш ніякої видатної посади? Шановний добродію, відповів Сковорода. Світ подібний до театру. Щоб грати з успіхом як слід, треба брати роль підходящу до своїх здібностей. Я її маю. Джерело людської радості. Багатий пан кілька разів посилав до сковороди. Кращих коней і карету. Та Сковорода їхати до пана не хотів. Тоді пан сам поїхав до сковороди. Сів пан на голій лаві й просить поради. Тяжко мені без радості жити ні слава, ні золото, ні моє багатство ніщо не може дати спокій моїй душі, моє серце слухали кращі лікарі світу, моє тіло купалось у всіх цілющих водах Європи. Я тисячі карбованців щомісяця по монастирях розсилаю, а спокою на серця нема. Радості не знає душа моя. Сковорода приніс косу, граблі, вила, сокиру, поклав до ніг пана і говорить Це єдине джерело людської радості. Працюй, працюй, працюй. Зароблений у поті кусок хліба житнього вилікує всі хвороби душевні і тілесні, і принесе радість. Не можу сміятися, коли плачуть. Пан Томара дуже поважав сковороду вчителя його сина і був дуже вдячний за те, що Григорій Савич своїм вихованням майже воскресив кволого Завжди хворого, вередливого Василька, і перетворив його у здорового, міцного, сильного, хороброго юнака. Лікарі, які лікували Василька, дивувалися і не знали, що говорити. Чудо. Ось чому багатий пан Томара нічого не жалкував для вчителя свого сина. Щедрі були подарунки сковороді, але все це скоро зникало. І сковорода знову ходив в старенькій свиті, по столах, літом в солом'яному брилі. Зимою в шапці. Де все дівав Сковорода? Томара не знав і не перечив ніколи йому розпоряджатися своїм добром. Одно томарі не подобалося Сковорода був завжди мовчазний і сумний. Не витерпів Томара і запитав, чому Сковорода невеселий. Хіба я можу сміятися, коли навколо кріпаки плачуть, відповів Сковорода. За царський вінець мазницю, Запитали сковороду Григорію Савичу. Що б ти робив, коли б тобі цариця дала тисячу десятин землі? А я всю роздав би кріпакам, щоб вони мали свій власний клапоть землі. Григорію Савичу, Щоб ти робив, коли б цариця дала тобі тисячу кріпаків. А я б усім кріпакам. Дав волю і благословив би їх на всі чотири сторони, відповів Сковорода. Григорю Савичу. Що б ти робив, коли б тобі цариця дала мішок золота? А я б за те золото викупив сотню кріпаків і дав би їм волю, відповів Сковорода. Григорю Савичу. А що б ти зробив, коли б цариця дала тобі. Свою царську корону. А я б царську корону проміняв на мазницю з дьогтем і віддав би Трохимові, щоб не позичав у діда Якова. Вода кріпака краща від меду панського. По дорозі до міста Григорій Сковорода зайшов на хутір, зупинився в хаті бідаря переночувати. Були саме великодні свята. Попросив сковорода у кріпака холодної води. Жінка запрошує, чи не випив би з хижі сирівцю. Чоловік гірко посміхнувся і каже Хто ж тепер сирівцем частує? Адже ж свята великодні. У панів тепер вина заграничні, та й інші деякі селяни не без горілки. Лише ми одні і не доказав. Сковорода з великою насолодою випив кухоль холодного сирівцю і каже Вода кріпака краще від меду панського. І потім додав, ніякі вина заграничні не порівняти з сирівцем цим хатнім. Спасибі вам, брати мої. Я, брат ваш. Дідусь. І його онука хлопчина пасли вівці на царині. До них підійшов сковорода, поздоровкався і сів на триві, щоб відпочити. Дідусь упізнав сковороду і запитує його Скажи мені, чоловіці добрий, хто ти єсть? З панами пан. З кріпаками. Кріпак? Нам, бідним людям хочеться знати хто ти? Я ваш брат. Спокійно відповів Сковорода. Дідусь відповів, що у нього немає брата, що він був батька один, бо всі восьмеро дівчата були. Сковорода піднявся, підійшов до діда, взяв його руки в свої та й каже Я всім брат, таким, як ви. Я брат всім тим, хто робить хліб, і поклонився дідусеві. Великий характерник. Був собі колись то такий великий характерник Шевченко та такий, що з ним ніхто не міг зрівнятися. Їздив він, кажуть, скрізь по світі та збирав от панів різні листи бумаги. Кажуть, що як він умер, то його привезли в домовині, звідкільсь здалека на Вкраїну, бо як умирав, то сказав, щоб його поховали в степу на могилі, нібито в ріднім краю. От його й привезли туди до лісу недалеко від села гусакового з Венегородського уїзду, до тієї розкопаної могили коло здорового шляху, стали здіймати з воза домовину, та й не здіймуть така важка. Що не робили, ніяк не здіймуть. Та мусили прикликати з села двадцять дівок чесних. Та аж ті зняли її. Але як після розкрили її. То вона була тільки повна різних списів бумаг, а його самого не було. Так так її з тими бумагами і закопали. Кажуть, що після хтось то хотів ту могилу розкопати та й забрати списи, бо з ними можна було одібрати назад у людей ту землю, що у панів забрали після панщини. Та у того чоловіка одібрало руки і ноги, то він і покинув її докопувати. Та Шевченко цей дуже клопотався за людей, що робили у панів панщину, і дуже просив за них царя, щоб той дав їм волю. А цар все таки волі не давав. От він раз приходить до царя, його впустили в палатку. Війшовши в палатку, він хап за шапку та об землю трах, та й каже тоді цареві Оце тільки й твоєї землі, що під моєю шапкою, а над всею землею пани царюють. Весь світ я і з'їздив, а ніде не бачив, щоб так гірко та важко жити людям, як у твоїм царстві. Як Шевченко царя всієї Росії обвів навкруг пальця. Цар Микола це ще той, за якого панщина була, дуже не любив Тараса Шевченка. А не любив його за те, що Шевченко колись написав про царя та царицю небогу. Як гопеньок засушено, дуже смішні і уїдливі вірші. Написав і людям пороздавав. Микола цар не міг витримати такого посміху і вирішив вислати Шевченка з рідної землі. Задумав цар розплату і на другий день послав жандармів з Петербурга на Україну. Зловили жандарми Шевченка і привезли зв'язаного до столиці. Витріщився на нього цар російський, і закричав, як ти смієш насміхатися над царською країною. Забирайся з моєї землі, щоб ти ніколи не ставав своїми ногами на мою землю. І схопили жандарми Шевченка і завезли його в далеку пустиню. живи, мовляв, на чужій землі. І жив там Шевченко дуже довго і мучився, і скучав за рідною Україною, де хазяйнував цар Микола. І от одного разу дізнався Шевченко, що цар погнався десь там до Австрії чи Франції, тоді взяв він Шевченко гроші, найняв фуру та й поїхав у село і купив собі фуру чужої землі, сів на ту землю зверху і їде собі в рідний край до Дніпра. Їхав він довгенько таки, бо ж пустиня безводна і безлюдна. І поки приїхав на Україну, вже й цар летить у кареті назустріч. Побачив Шевченка і заверещить ти чого приїхав на мою землю? Я ж тобі казав, щоб ти ніколи не ходив на моїй землі, і навіть ноги на неї не клав. Шевченко зиркнув на царя, не встаючи, і відповів Не кричи на мене, царю, бо я їду і стою не на твоїй землі, а на чужій. Ось, коли не віриш, можеш подивитися довідку. Там написано, де я купив цю землю і скільки заплатив. Цар Микола побачив, що Шевченко обвів його навкруг пальця. І як дременув, то аж закуріло. Тільки його й бачили. От за що не любив цар нашого Шевченка. А Шевченком і нас. Відповідь панові. Одного разу Шевченка запросили в гості. Як на те випало йому сидіти за столом поруч якогось бундючного пана. А всі пани знали вже тоді Шевченкові думки про них і намагалися відомстити йому, як могли. Шевченко був як завжди в своїм простім селянськім одязі. Коли, нарешті, подали обід і всі приступили їсти, незадоволений своїм сусідством Шевченком пан, дивлячись то на його простий селянський одяг. То на свій багатий раптом запитав Скажіть, Шевченко, ви знаєте, чим людина від свині відрізняється? Знаю, відповів Шевченко. Чому б не знати? Людина, як їсть, мовчить, а свиня вмочить рило і рохкає. Сила Тараса. Колись розказували старі люди, як за Шевченком гналися пани. За ним женуться, а він тікає. То вже як зловлять його, посадять в тюрму. Дивляться у камері його немає, а він уже десь зник. То це значить, тільки тінь його тут є. І було так, що посадили його в тюрму, а він зробився, наче мертвим. Але дивляться, а він уже знову на волі. І знов десь в селі проти панів людям розказує. Отаку велику силу мав Тарас. Шевченко і цар. А то раз заарештували Шевченка, щоб він не був межи мужиками. А цар викликав його до себе та й каже Нащо воно тобі здалося? Оце писання? Чого ти цим доб'єшся? Я тобі дам медаль, призведу тебе у великий чин, ти будеш у мене жить в дворянстві. А Шевченко слухав, слухав та дурний ти дурний. Ти мені даєш людську кривавицю. Хай мені люди дають медаль і честь, як заслужу. А твоя медаль з чужої праці. Кукіль і пшениця. Одного разу йде Шевченко дорогою, бачить, шинок стоїть. А в шинку сидять кріпаки, замочують свою долю. Чує Шевченко, щось вони розмовляють між собою. Один каже Єсть якийсь Тарас. Кажуть, що він добрий чоловік. За людей стоїть. А тут вже біля їх стоїть Шевченко, не витерпів та й питає їх А ви його знаєте? Бачили? Ні. кажуть. Оце я, самий Тарас. От один кріпак і каже йому Якщо ви Тарас. То зробіть так, щоб людям було лучше жити. От на цей отвіт Шевченко показав кріпакам таку практику. Узяв, вибрав кукіль з пшениці, положив на стіл і каже Це що таке? Це кажуть кріпаки кукіль. Так оце буде цар. Тоді взяв, обсипав його дрібнішим куколем і сказав А це будуть його прибічники, міністри. А оце Каже, показуючи в долоні. Чисте зерно, як золото. Це каже весь народ. Це ви. А потім взяв і висипав ту пшеницю на кукіль, де цар і міністри. Воно й покрило їх. Отак, каже, треба з царем та його прибічниками робити. Тільки треба нам організуватися. А як не буде царів і міністрів, то й жити краще буде всім. Отакий був Шевченко. Про пана попела. Кажуть, що Тарас помер і не діждав волі. А ось я розкажу про одну пригоду, і ви побачите, що Тарас жив ще й після кріпаччини. Пединівський пан попел, одному селянину, коли той виходив на волю, не нарізав садиби. Ну, а що гречкосію робити без землі? Взяв і зайняв садибу самоправно. Обмежував рівчаком. І вже й орати почав. Та дізнався пан попел. А був він треба вам знати, дуже клятий пан. Вирядив попел на садибу своїх посіпак, вони й загорнули канави. Тут почули про це діло селяни і збунтувались. Потягли їх у суд. А суддею треба вам знати, був той же самий пан попел. Ага. Так це ви бунтувати. закричав пан. Це ви наслухалися цього тюрмака Тараса. Це так пан про Тараса казав, бо той по тюрмах сидів за правду. А селяни відповідають, як ми можемо слухати того Тараса, коли він помер вже? А пан і говорить де ж він помер, коли він у мене на квартирі був? І розказує пан, як було діло. Переїздить не мов би до нього купець торгувати пшеницею. Розговорились, а купець і питає, чи не доводилося, мовляв, панові бачити на власні очі Тараса. А пан і каже: ну, коли б я його побачив. Живцем від мене він вже не вийшов би. Я б його нахваляється пан, заклепав у смоляну бочку і запалив би. Ще там про щось гомоніли, тільки залишився купець ночувати у пана. Виїхав з економії в досвіта. А ранком підходить пан попел до столу, бачить на столі записка. А на записці написано Ночував у тебе. Той самий Тарас. Три станції гнався пан попел за Тарасом, не одного коня загнав. Проте Тараса не здогнав, як Франко Шандарів обдурив. А діялось то таки того року, коли наш письменник і оборонець Іван Франко приїхав у село Заднишівку на передвиборне віче. Його тут вельми виглядали. Хотіли почути від нього про ту гірку правду хлопську, що поневірялись у цісаря та панів вельможних за отої небіжки Австрії. Кортіло знати, чи ще довго буде правда на споді, а неправда буде ходити верхом по людських головах. Бо ж тих кривд хлопських було ого. І від пана цісаря, і екзекуторів, і шандарів. Не зібрав би їх, правду, кажучи, в сто мішків. Бо як тоді казали біда, біду, перебуде. Одна мене десять буде. Отож приїхав Франко на возі під наше село. Попросив зупинити конята. Зійшов з воза та й каже Піду далі пішки. Бо до народу треба йти тільки пішаком. На краю села чекали вже на Франка. Попросили його зайти до господи, щоб трохи пообідати. Тільки присів наш письменник до стола і взяв до рук склянку пива свіжого. Щоб спинити спрагу з дороги. Тут хтось дав знати, що в село прибули шандарі і хочуть затримати Франка. Франко встав і попросив селян йти з ним. Вийшли всі на дорогу села. Франко йшов у гурті селян. Всі тримали перед собою склянки з пивом і відміряли кроками дорогу. Під склепом стояли шандарі, що таки мали намір затримати Франка, щоб як-небудь принизити його. Залякати виборців. Шандарі здивовано дивилися на гурт селян з пивом і не посміли приступити до них. Ніж шандарі здумали, що діяти, то натовп пройшов, наче не помітив стражів цісарських. Завернув Франко селянами у вуличку. А тут, на щастя, стояли в одного дядька коні на подвір'ї. Посадили Франка на віз та й гайда поза городами через горбок в друге село, що й слід пропав. Кажуть, що Франко встиг дещо сказати селянам, коли ото йшов з ними. Дякую вам за добре пиво, сказав з усміхом Франко на прощання, воно врятувало мене від шандарської опіки. Селяни, щоб насміятись над шандарями, прийшли з пивом під склеп та й лупали очима на шандарів. То вже того сміху було по всім селі. Ой бігме мудрий той наш Франко, що не кажіть. А чули сте, як він шандарів обдурив? Ще й досі в селі Приказують Дивись, чоловіче, щоб не ошукався, як шандар з пивом. Який плуг брати. Був у Збаражі лікар Вілинський. Знав його Франко. Та й він Франка знав. Але скажу правду, Вілинський як перекоти поле з партії в партію перекочовувався. Спершу був у соціалістах. Потім в радикали перейшов, а нарешті став націоналістом. І був він такий, що йому все йому мало дай більше. Узнав цей Вілинський, що в Красносільцях треба лікаря, і роботи в не хоче кидати, і в Красносільцях хоче лікарем стати. Той став він писати папери, щоб посаду лікаря в Красносільцях йому дали теж. Знав про це Франко. Що ти робиш? запитав він. Адже ж ти знаєш, що на весь повіт два платних лікаря. Ти ж не зумієш всім хворим допомогу дати. Віленський відповів йому запитанням. А скажіть, пане, якби вам трапилося два плуги, щоб повпорати свою ниву один новий, другий старий поломаний, який би ви взяли? Я взяв би той плуг, відповів розніваний Франко. Який би виорав таке зілля, як ви, пане лікарю, з ниви народної. Сава чалий. Про саву єсть пісня. Тільки її гаразд не складу. А покійний дід було часто співає і розказує про його. Колись, каже, жив в Січі старий козак Чалий зроду роду жонатий. Раз їхав він і найшов хлоп'я. Воно блудило по степу. Оцей буде той самий Сава. Чалий взяв його за сина. Другий раз саме в жнива чалий знайшов другого хлопчика. Голого, як мати народила, звали його Гнатком. Сава, кажуть, був задерикуватий, а гнатко смирний і покірний. Як повиростали хлопці, то стали обидва козакувати в Запорожжі. От Савка, чи довго козакував, чи ні, а тільки взяв і передався ляхам. Там він оженився і зробив собі хату в таких пущах, що мало хто й знав. Набрав він собі шайку ляхів і давай їздить в Запорожжя грабувати церкви. Запорожцями вони теж обходились негаразд. Оце піймають стільки там козаків і давай з живих шкури здирать. Кошовий тоді кликнув Гнатка голого, це його в Січі прозвали і каже Ну, голенький, знаєш ти норови сави. Піймай його розсякого такого сина та привези в Січ. Чи піймать, то й піймать єретичного сина, а тільки дай мені, тату, характерників. одвіча голий кошовому. Той дав. До схід сонця понасипали вони своєї землі в чоботи, повтикали за сід латерну і поїхали. Ой був Сава в Немирові, вляха на обіді. Та не знав він і не відав об своїй гіркій біді. Приїхав додому, а в його була молода жінка Машка і баба ворожка на прозвище Наталочка Куховарочка. Сава до ворожки й каже Ану кинь на карти щось мені сни погані сняться. Та кинула й каже Сподівайся, гайдамаків. А де ж вони тепер? Ще в своїй землі. Нічого каже, я не боюся їх. Кинув листи писать в немирів, щоб збиралося військо. А наталочка куховарочка сіла колесять дитиною і співа. Ой люлі, ой нулюлі, ой ну люлі спати, бо наїдуть гайдамаки до нашої хати. Ой люлі, ой нулюлі засни, малий блазне, через тебе, малий блазне, вся худоба брязне. Що ти, бабусю, кажеш? пита Сава. Та це, каже, приспівую, щоб спав. Він уп'ять кинь, бабусю, ще на карти, бо Мені наче сумно. Кинула вона вдруге. Біжать, каже гайдамаки, ще й досі в своїй землі та лісами. Тільки що це сказала, аж ось гнатко з козаками в двері. Здоров, здоров, пане Саво, здоров тобі в хату. Здалека ти гостей маєш, чим будеш вітати? А чим же вас, милі братці, буду я вітати? Ой дав мені господь сина, буду в куми, брате. А то було б тобі, пане Саво, то в ми брати. А як ходив ти до гарду церкви руйнувати. Як підняли пана Саву на три списи вгору та вдарили об поміст, облився він кров'ю. Прив'язали тоді пана Саву коневі на спину і повезли до кошового. Устим Кармалюк. Багато літ прожив я, чув і забув багато, а про кармаля дуже добре пам'ятаю. Обличчя його пригадується і постать. Звідки прийшов кармаль? Ніхто не знає. Облюбував собі нашу гору. Добрим пристановищем для нього була вкрита густим чагарником, а довкола обвивається річка. В тій горі і видовбав кармаль з хлопцями склеп такий, мов дворець. Зайти зайдеш, а вийти. Тільки сам устим знав як. Ховався він по лісах. Живцем спіймати воліли пани кармаля. По селах присилали накази, обіцяли багато за Устима. Мабуть, дуже допікав їм. Та ніколи не видали бідні люди ватажка бідняків. Сам він бідним був. Багато мав золота взято у панів та все роздавав убогим. Любили по селах його. А посіпаки панські по сліда гнались, та не такий кармаль був, щоб руки датися. Ось тільки бачили, а тут вже й нема. Військо боялося кармаля. Ще довбуша хотіли вбити, та куля не брала, аж тільки гудзиком дванадцять раз посвяченим стріляли. Довбуша взяло, а кармалю нічого. Дужий та рослий був, аршин плечі, і побратимів дужих мав. По той бік гори жив Арсень. Зустрічались часто в лісі. Подружили з устимом. А про силу Арсеніву то вже казати нічого. Привів циган медведя і захотіли знати, скільки ж важитиме волохатий косолапий. Поставили на дерев'яні Терези. Стоїть медвідь на одній терезі, а на другу гирі кладуть. Поставили десять пудів мало. Додали ще п'ять. А потім ще три і зрівнялись. Десь і Арсень взявся, з медведем поважитись хотів. Зняли гирі, поставив в ногу Арсень, а медвідь і догори пішов. Куди легший був за одну Арсеню в ногу. Сміється, Арсень, та й каже цигану, ти не на ланцюгу веди його, а за вухо. Довго сміявся й кармаль. Устим був здоровий, та й хлопці дужі. Пани казали несамовиті. Багато облав було за кармалем. В неділю раненько десь не було кармаля з хлопцями, а двері до склепу були відкриті. Пасла дівка худобу, сама з привороття. Вгледіла, що відкриті двері до склепу та й зайшла і набрала повний фартук золота. Йшла звідти і п'яти потовкла. Сушив батько гроші на вереті на дворі. Бачив це Кармалюк, усміхнувся і наказав, що більше так не робили. Добрий був Кармалюк. Назустріч їхав пан шість коней запряжено в карету. Поклонився Кармалюк. А пан і питає, чи не зустрічав ти, чоловіче, добрий, бува, де, в лісі розбійника Кармалюка. А устим відповідав ні, любий паночку, пан і поїхав далі. Та схопився Устим за колесо і стали коні. Свиснув, вибігли хлопці. Набрали золота багато, а до міста йшли жінки та все обірвані, зазвав їх до себе кармаль та й каже Беріть золото, хай діти ваші дома не плачуть. Як мене десь вб'ють, споминайте кармаля. Та й пісню співали кармалюківці тоді. Не захотів кармалюк цареві служити, та й пішов у темні ліси хлопцями рядити. Як над'їде який купець, чи то пан багатий, візьміть хлопці, оберіть. Тільки й вашої плати. Ви багатих обдирайте, та бідним давайте, і на мене кармалюка всю надію майте. Хоч я багатих обдираю та бідним роздаю. Розсудіть добрі люди. Я гріха не маю. з солдатської неволі. Розповідав мені батько, а батькові дід, а дідові прадід. Який бачив Кармалюка Устима Яковича. Служив він при панові у головчинцях козачком. Пан їздив за границю у Варшаву, брав з собою козачка. Кармалюк познайомився з солдатами, які повстали в Австро-Венгрії. Виріс Устим. Він хотів женитися, пан не дозволяв. Тоді Кармалюк самоправне оженився, а пан за це вигнав його на діброву, на пустир. Придбав він пару бичків і пішов раяти. Раз осаула вдарив у стима, а він тоді добре дав і йому, за що його завезли в Єлисаветград у солдати. При царі Миколі І водили сквозь строй. Це коли солдати, по приказу своїх старших, повинні були бити своїх товаришів. Прийшла пора, коли й кармалюку треба було підняти руку на солдата. Він відмовився. За це його дуже били. Тоді не захотів кармалюк служити царю. Вночі він зняв ворота в річку, оплів їх рогозою і поплив. Плив довго, щоб не вмерти з голоду, він смоктав корінь татарського зілля. На суші він у прошака взяв старенький одяг і рушив додому. Ось їде козак, добре вбраний, везе листа від пана. Устим спинив коня за ногу, відібрав козакове вбрання і поїхав далі. Їхав він на цьому коневі, доки той не лоб. По дорозі бачив, що чумаки варять вечерю, устим розказав їм про свою пригоду, попросив у них коня і поїхав далі. Поки добрався до Головчинець, то міняв троє коней, які загинули від швидкого бігу. В селі він зібрав загін хлопців і подався до пана попередити його, щоб полегшив життя селян. Пан пообіцяв, бо боявся. А потім знову почав мучити тоді пана. Спалили. Сила Кармалюка. Пан, у котрого Кармалюк був кріпаком, дуже не злюбив його. Давався на найтяжчу роботу, бо добре знав, якої то великої сили чоловік. Раз заставив викидати снопи на найвищу скирту. Кармалюк не схотів. Пан велів висікти його різками. З цієї пори Кармалюк став злим його ворогом і пішов у світ. Прочув за нього цар і сходів побачити його, який то він чоловік. Но Кармалюк втік з дороги, бо мав при собі таку силу, що, як в тюрмі намалює на стіні човна, сяде туди з молодцями та й вийде на волю. Також везли його в Сибір, но і звідти він втік, написавши на границі Сибіру на стовпі. А втік же я із Сибіру з тяжкої неволі. Хоч кайданів я не маю, тож я не на волі, Кармалюк і лютий пан. Був собі один пан смирний присмирний, тихий притихий, ласкавий приласкавий, все облесно та зітханням, та з поклоном, але люди боялись його гірш огню немилосердного, гірш чуми і мору лютого. Бо як тільки не вийде який сердега на роботу вчасно, то так і знай, що прийшли пана економа, і той забере в нього всього на всього одну чвертку майна. А не вийде сердега другий раз, то вже половину. А як хто не послухається, то всю хатню утвар. би ти лаяти боронь Боже. Та скільки то горя з ним люди прознали, скільки сліз кривавих пролилось. Скільки сиріт безталанних лишилось, як матері з голоду та немочі на той світ приставились? І от поїхав той пан раз до церкви. Висповідався та їде цугом назад. Але в лісі чує, кричить щось ззаду. Оглядається що як дяк церковний біжить за ним і кричить зачекати. Стримав пан коні, а дяк каже йому, що так і так, ваша вельможність. Забули, отець батюшка, які гріхи ви йому сповідали, то послали мене на вздогін, щоб ви сказали ще раз, бо їм треба відмолювати ці ваші гріхи. Ну, пан берета й каже знов сповідався, каже, що простив мені Бог гріхи мої тяжкі, що я якось в святу п'ятницю масне в рота взяв. Ще якось нехотячки кицецьці моїй хвоста припер, та ще фурману якось лайливе слово сказав. Ага, каже дяк. І то все ваша вельможність? Все. каже пан. Ага. каже дяк. То ви, ваша вельможність, забули ще один маленький грішок. То ваше багатство, що ви його із сліз сиріцьких збудували. Та й раз із себе дяківську одежу, а пан як побачить, що це Кармелюк, як наробить гвалту, а Кармалюк тоді раз бере одну тополину, пригнає, бо сильний був, пригнув її та тоді мотузок панові на шию раз і каже Ну, піднімайтесь, ваша вельможність, там же решту гріхів здасте. Та й пустив тополі гори. І тільки вітер свиснув. Як Кармалюк пана провчив. Розказують старі люди, що жив колись в селі Ляшковиці поміщик Левицький. Він знущався з людей і любив різні забави й бенкети. Звичайно, запрошували силу гостей, наїжджало в двір багато панів і бенкетували у пана Левицького день, другий, а то тиждень чи два. Раз на такий бал приїхав Кармелюк. Було це так На веранді, в домі пана Левицького іде гучна забава. Гості п'яні, вже ледве на ногах тримаються, півчі співають, музики грають, паниці з панночками в саду бродять. В цей час на шляху показалася бричка, запряжена парою вороних жеребців. За бричкою їхало кілька вершників. Слуги пана Левицького побігли відкривати браму, і на подвір'я в'їхала бричка, накрита великим турецьким килимом. На землю зіскочив гарний з лиця молодий пан. Одежа на нім дорога, колобоку шабля так і сяє. І міниться дорогими каменями і золотом. Пану Левицькому він представився як граф з другої губернії. Забава продовжувалась. Гості ще випили, декотрі пішли спати, а пан Левицький вирішив прогулятися з графом, показати своє добро і багатство. Обійшли все хазяйство і пішли в село. Що ж побачив граф в селі? Хіба там хоч одна хата була подібна на житло людське? Стіни поперекошувані, стріхи попровалювані. Ні на подвір'ї, ні на дорозі живої душі вони не зустріли. А де ж люди? питає граф. Всі в полі жнуть. Так уже ж вечір повинні повертатися люди з роботи. Е, каже пан Левицький, в мене не так ведеться. Коли жнива, то мужик на полі днює і ночує. Йшли далі. Доходили вже до кінця села, за яким починався ліс? В цей час якраз підійшли до одної хіба що найгіршої хати? Чути було, як в хаті плаче маленька дитина. Видно, давно вже плаче, вже тільки хрипить. Ну, а що, коли лишиться в хаті якесь мале або немічне старе і його нема кому доглянути, бо робочі всі в полі питає граф? А хіба це моє діло? каже пан. Не можу я допустити, щоб добро моє на полі пропадало. Мужик витривалий, він витримає. Коли робить до кривавого поту, то дурощі в голову йому не лізуть. І бунтувати не схоче, а впаде як мертвий, і спить. Пан посміхається до свого багатого гостя. Знаєте, рознеслася серед хлопства чутка про мужицького вождя Кармалюка. Так я даю їм того кармалюка. Ну шо ж, каже граф, спасибі вам за прогулянку, але не хочу бути в боргу і віддячу вам за приємність. Тут граф повернувся до пана і врізав йому ляпаса з усієї сили. Пан як не стояв, тільки мелькнув ногами. Вставай, негіднико душогубе, я кармалюк. Струснув Кармалюк паном і ще раз врізав його в морду з другої сторони. А кулак у Кармалюка був пудовий і твердий, як камінь. Вставай, негіднику, знов крикнув Кармалюк до чуть живого пана, знов струснув його за комір і третій раз врізав його кулаком в пику. В цей час під'їхала бричка, а за нею вершники. То були кармалюкові хлопці. Що, хлопці? Каже до них Кармелюк треба і інших панів почастувати. Повертайте коні, бо то ж пани будуть на нас ображатись за нечемність. Заїхала бричка знову у панський двір. Порозходились хлопці по всіх покоях шукати панів. Котрого де побачать, змалюють три рази в пику і до другого беруться. Оброблять другого, над третім трудяться. Вилітає панам хміль з голови, а зуби з рота. Ніхто не знає, що робиться. Пани були п'яні, а двореві ще не второпали, що таке і до чого воно. А може, і розібрали, але не дуже були скорі панів рятувати. Поки довідались, в чим річ, за кармолюком з хлопцями вже тільки курява стала. Через деякий час пани зібрали раду радять, що робити. Вирішили за всяку ціну Кармолюка зловити. Врешті вдалося їм заманити його в засідку. Що то була за радість? Пани святкували перемогу, цілу ніч бенкетували. На ранок вирішили їхати до губернського начальника розказати, що вражий син Кармалюк уже не буде по білім світі гуляти. Тим часом Кармалюк у холодній опритомнів від побиття. Побачив він, що лежить на сирій землі у самім шматтю. Кармалюк це була така людина, що у найскрутнішому становищі не тратить здорового розсуду. Здається, що вже ні звідки порятунку не може бути, а глянь. Кармалюк і врятується. Отож він почав думати, як з біди вийти. Обійшов він свою тюрму кругом, обмацав стіни, двері, далі вікна. В вікнах були грати. Кармалюк обмацав і їх. Він попробував їх на силу. Грати трохи подались. Кармалюк розхитував їх цілу ніч, аж поки не вивалив декілька каменів. Тоді він відігнув прути і виліз зі своєї в'язниці. В цей час пан Левицький вже їхав в кареті до міста. Побачив його карету карамалюк, коли переліз через мур панської садиби. Тут якраз паслися коні. Вскочив він на одного і погнав за каретою. Тим часом пани довідали, що кармалюка в тюрмі нема вже, вчинили переполох і послали слуг в погоню, виїхали слуги на шлях. Бачать, вдалині карета. І один верхівець її доганяє. Догадалися, хто то був. Погнали за ним. Кармалюк підскочив до карети, відкрив дверці і вскочив всередину. Незчувся пан, як був роздягнений до шмаття. Кармалюк взяв і викинув пана на дорогу. Візникові крикнув поганяти коні, засвістів бич і коні помчали з усієї сили. Вихором налетіли пани і слуги, побачили пана у білизні. Не розібралися, збили його ні на що. А карета помчала вперед. Поїхав їй Кармелюк робити добрі діла. Як Кармалюк вчив людей. У тим Кармалюк був великий чоловік. Бідний Люд всю надію на нього покладав. Лягають спати, згадують Кармалюка. Вдосвіта на панщину йдуть, думають, може, кармалюк прийде. Вчив він людей розуму. Десь тут, у цих місцевостях, жив поміщик Федь Дерешкіра. Справді дерз людей шкіру, як вовк злий. Ні просьбу його не проймеш, ні гіркими слізми. Так він мордував людей, що ні сказати, ні описати. Цілий день тільки той робив встане рано і до челі чіпляється. Потім ходить по селу і з людьми розправляється, що хочете й робить. Був у нього і економ такий самий. Що побачить в хаті чи на подвір'ї, сподобається йому, і в двір забирає. Боронь боже, гарну дівчину зустріне, зараз в двір, каже, приставити. Ромотував гроші пан, а з людей соки видушував. Довго чи недовго так він з народу знущався, але вже нема чого й взяти. Нема чого взяти, але то нічого. Знайшов поміщик такий спосіб, що газда сорочку продасть. Нема сорочки, пасок продасть і панові копійку дасть. Нема вже й щербатого гроша за душею. Почав збирати пан їх по кілька і мучив водою. І дещо з цього мав. Заганяв разом з економом кілька у збруч весною або пізно восени, і в холодній воді люди дзигуніють. Всякий радий тільки вилізти з такої муки, десь копійку роздобуде. Попав так пан на одного молодого газду. Висидів той в воді, нічого не буде. Бідний чоловік, аж синій з холоду і злиднів. Покинули його непритомного на березі. Та був він ще живий. Хоч осіннє сонце, а пригріло нещасного. Очуняв від холодної купелі панської сів і подумав Куди йому податися? В село? Нема чого? І пішов він в ліс, в корчі. Може, вітер холодний не буде так шмагати. І шов він шов, кілька днів шов, змучився і заснув під деревом. Довго чи ні він спав, як почув, що хтось штурхає в плече. Розкрив очі якийсь чоловік. Вуса довгі, очі карі, стрижений під макітру, добре вдягнений. Чи пан. Чи свій? Питає той чоловік звідки та хто? Ну, тому не було що тратити. Все розказав, як було. Подивився прихожий на змученого газду, на його шкіру і кості, вислухав все, одвернувся. Здалося селянинові, що прихожий заплакав. Ото життя. Ото життя. скільки в ньому горя. Доки пани будуть над нашим людом знущатися. Сказав він. Зразу змарикував молодий газда в чим то діло. А прихожий постояв так подумав і питає А чи чутно там у вас про кармалюка щось? Чули ми? Сподіваємось, що прийде, каже газда, і виручить нас. А чи ж самі не годні щось почати? запитав прохожий. Хотів селянин ще щось сказати, але той чоловік як свисне, аж дерева зашуміли. Впав той газда непритомний. Коли він знов відкрив очі, побачив круг себе ціле військо селян, всі сильні, здорові, добре озброєні, і прихожого того побачив. Сидів він на білім коні й сказав Вставай, брате, я Кармалюк, а це народні захисники, нагодували газду, добру одежу дали. Веди нас на те місце, де пан людей мордує. Ішли вони лісом і підійшли до берега. Хлопці лишилися в лісі, а Кармалюк з тим газдою переїхали на дубові на той берег. Якраз пан зайнявся своїм ділом кілька людей сиділо в льодяній воді. Котрий чоловік посунеться, щоб вилізти, то зараз нагая получає. А що це, пане, робите? спитав Кармалюк. Свиней купаю, відповідає пан. Добре, а чи не зимна вода? Саме добра для свиней, відповідає пан. Але вода була зимна, і люди в ній аж посиніли. Тоді Кармалюк наказав людям вилізти з води. Коли всі повилазили, він каже Ано, беріться пана і економа купати. Боялись наші газди таке робити. Зараз же купати. Грізно крикнув Кармалюк і навів на них пістоля. Змарикували вони вже тоді, що то таке, і зо страху пана і економа покидали в воду. Збруч мілкий, а пана хочеться добре скупати. то то ж все купають, що пан з економом же бульки пускають? Купали купали, аж нечаяно пана з економом і втопили. Підвелись тоді. Оглядаються. Кармалюк вже на тім боці сміється до них і махає рукою Ну то будьте здорові, будете вже знати, як панів купати. Як Кармалюк забрав гроші в пана. Було це давно ще за панщини. Кажуть, що де тільки Кармалюк появиться, то там всі бідні люди радіють, а пани тремтять і ховаються. Одного разу один пан вторгував багато грошей, щось понад п'ять тисяч карбованців. Дізнався про це Кармалюк і написав тому панові такого листа Приготуй пане гроші, п'ять тисяч, я за ними приїду в суботу на заході сонця. Пан перелякався на смерть. Зараз же сповістив поліцію. Губернатора бовсі знали, що тільки Кармалюк обіцяв, то в акурат все зробить. До пана послали поліцейських і частину війська. Оточили вони панський палац так густо, що й курка не проскочить, і чекають ото кармалюка. Тільки він приїде, отут його й спіймають, закоють в кайдани і посадять в тюрму. Радіють пани, попивають собі вино і поглядають на сонце. Ото вже й сонце сідає. Але дивляться солдати, що курява стала стовпом. Їде якийсь пан. Придивляються то генерал. Всі як крикнуть, я крикнуть Здрав'я Желаєм ваше високопревосходительство!» Генерал до них посміхнувся і пішов до покоїв. Пан дуже зрадів, коли побачив генерала і почав скаржитися на Кармалюка. Генерал заспокоїв його. Як я, каже, тут, то вам не треба вже боятися Кармалюка. Його вгостили вином, він трохи пожартував, потанцював з панночками, а тоді й каже до пана прошу пана на секретну розмову. Пан повів його на секретну розмову до свого покою. Видно, що генерал має щось секретне сказати, бо зараз же замкнув двері. А тоді й каже панові, ну що гроші готові, я кармалюк. Пан ні живий, ні мертвий. Це справді був Кармалюк. Пан хотів закричати, але бачить, що Кармалюк кладе перед ним на стіл щось завинуте в і каже Це страшна бомба. Тільки повернешся, то вона розірве тебе і весь палац, тоді всі загинуть, а з тебе й клаптя не лишиться. Каже, де заховані гроші? Пан від переляку не міг і слова промовити, тільки пальцем показав на шафу. Кармалюк відчинив її, найшов гроші, полічив, так і є всі п'ять тисяч. А тепер, каже Кармалюк, сиди і не ворушайся, коли хочеш бути живим і цілим. Та й вийшов. Замкнув за собою двері та й каже всім офіцерам Чогось наш пан господар захворів, просить, щоб його не турбували. Хотів би я побачити того вашого Кармалюка, та не маю часу. Мабуть, його сьогодні вже й не буде. Сказав і поїхав. Чекають, чекають, коли пан вийде з свого покою, а він все там сидить. Коли пішли до нього, а він сидить за столом білий, як рейда, і шепоче до них. Обережно, не руште. В мене щойно був кармалюк. Офіцери й остовпіли. Але один із них, найсміливіший, підійшов до столу й обережно розгорнув отой завинутий пакунок. А там не було ніякої бомби, тільки. Здоровий буряк. Як Кармалюк добирав собі хлопців. Густо йшли кріпаки до Кармалюка. Стало вже в нього багато хлопців всі сильні, сміливі і готові на все. Пани боялися їх як вогню. Отож такі були хлопці в Кармалюка. І от чого. Був такий випадок. Коли ще в Кармалюка було військо невеличке, всього хлопців дванадцять, а Кармалюк тринадцятий, якось попросився до них один панок. Ну, не те що панок, а так чоловік з грамотних. Рими, каже мене до себе, хочу разом з тобою панів бити карати за кривду народну. Добрі слова. каже Карамалюк. Тільки коб не лис за ними ховався. Не вірив Кармалюк всякому. Придивлявся, з ким має діло. А що, коли ти нас зрадиш? Не нашої ти череди зразу видно. Той доказує, а Кармалюк все одно не вірить. Нарешті той, ну, ніби панок, клянеться, присягається богом і всіма святими. Ну, віриш? питає. Кармалюк постояв, подумав і каже. Ні, не вірю я тобі. Іди звідки прийшов. Пішов би я, каже, той чоловік, але життя мені нема, як не буде помсти панам. Як не приймеш, то докажу ж все таки, що я справедливий і не для зради сюди прийшов. Вихопив він ніж, що мав за поясом, і вже поставив проти грудей, щоб впасти на нього. Хотів хлопець смертю доказати свою чесність і щирість. Та не допустив Кармалюк, щоб добра людина вмерла. Трути він його з усієї сили, так що той впав, і, хоч не прямо на ніж, та все ж себе поранив, так і розпороло йому ножакою груди. Кармалюк послав за зіллям, яке сам знав, приклали те зілля до рани, перев'язали, рішили того чоловіка прийняти до загону. Став він вірним товаришем Кармалюка і не розлучався з ним аж до смерті. Раз був запеклий бій. Карамалюкових хлопців оточило царське військо, в цьому бою і загинув той відважний хлопець. З того часу, як хто йшов в загін Кармалюка, Кармалюк пробував, чи хоробрий чоловік, чи зненавидів він панство всією душею, казав падати на ніж. Коли той не злякається і падає, а Кармалюк швидко ножа забирав, то приймали, а інших проганяли геть. Отакі хлопці були в Кармалюка. Кармалюк і бідна вдова. І прийшов Кармалюк до млина. А в млині тісно і завізно. Юрба велика, бо саме великдень близився, і кожне змолоти на паску хотіло. Тож отож кожне сильне то й диви тільки но прийшло, а вже й до коша пропхалося меле та й додому йде. А тільки одна бідна вдова ні сили в неї, ні багатства сидить на своєму клуночку та й плаче, гіркими сльозами вмивається, бо ж немає їй доступу до коша. Не дотиснеться вона туди за багачами, а вони знай мелють та й сміються з неї баби бідної. А дома в неї діточки дрібні, сироти голодні, мами даремно дожидають. Тоді й підходить до неї Кармелюк, бере у бідної баби клуночка. Драний, драний він, раки до нього не вчепились би, та й прямо до коша, та й висипав на помол. А до бідної каже не плачте, тітко, багачі багачами серця не мають. Тільки сказав він таке, а тут вже між народом шу-шу-шу-шу, як це так кажуть, молодий зелень зеленом, а таке старшим людям цвіркає та багатством очі витикає. Багатство кажуть від праці та від бога. За його кажуть, поважати треба, та шушушу, шушушу. Шу -шу -шу. А Кармалюк нічого на це не каже. А вже як змолов бідні вдові, піддав їй на плечі, додому відправи й каже до всіх А ходібно, люди добрі, двір. От вийшли всі на двір, а Кармалюк підвів їх до молодої яблуньки, що саме розбрунькувалася, та й каже То ви кажете, що багатство від праці та від бога. А так, а так це ми так кажемо загули всі. Кармалюк показує їм на бубляхи, на ті, що з них листки будуть, і ті бубляхи, що на стовбурі ростуть і що люди їх вовками звуть. Показав він на ці бубляхи і каже Люди добрі, прийдіть сюди через дев'ять неділь. Затим поклонився громаді і пішов. Пройшли цих дев'ять неділь. От і приходять людиці до тої самої яблуньки, а там бачать гіляки ледь ледь животіють, такі чорні та нещасні, і навіть заводу нема на цвіт, а Товбора йдуть вгору стьожбухи, що їх люди вовками називають, та такі великі, та пишні, та зелені, аж сік з них, мов слина, тече. От, каже Кармелюк, скажіть люди добрі, громада чесно чому ці гіляки посохли? А тому, гукнули всі громадою, що їхній сік весь стьожбухи вовки випили. От так, каже тоді Кармалюк, і багаті та бідні, як ці бубляхи, що ви їх колись бачили. Родяться вони на одній яблунці землі, ніби зразу однакові, а потім стьожбухи багачі весь сік вип'ють, а бідні сохнуть, в'януть на пні. То чия ж тепер правда, людоньки? І мовчали люди, громада чесна, бо правда була Кармалюкова, виручив з біди. Одного разу йшла бідна жінка через ліс і вела корівчину. Раптом, бачить, виходить з лісу якийсь чоловік. А то був Кармалюк. Став на дорозі і чекає. Підійшла вона, сказала добрий день, пішли вони разом. Почав Кармалюк питати звідки вона, куди йде. Жінка й розказує йому веду від дітей корову на ярмарок продати, бо нема чим заплатити податок. А що діти будуть їсти, сама не знаю. Хіба що з голоду гинути прийдеться? Тоді Кармалюк став дуже похмурий, тяжко задумався, а далі каже Веди, жінко, свою корову назад додому. І годуй дітей, щоб крепкі виросли. На тобі п'ятдесят карбованців. Зраділа жінка, ніби знову побачила світ. Дякую кармалюкові, а його й сліду не видно. Зник у лісі. Розказала вона про свою пригоду сусідам, а в неї була сусідка багачка. Ну, всім відомо, що куркуль зажерливий. Не їсть, не п'є все думає, як би їй підманути кармалюка і взяти від нього п'ятдесят карбованців. От одягається вона в ганчір'я, бере свою найгіршу корову і йде через ліс, неначе на базар. Переходить їй кармалюк, починає розпитувати, що та куди. Впізнав він одразу багачку, бо добре розумів людську душу. А та розказує, як їй тяжко жити. Вислухав Кармалюк, збагнув чому справи й каже От тобі, жінко, п'ять копійок, купи мені на ярмарку дві підкови. І цвяшки, то тобі дам після п'ятдесят карбованців. І зник у гущавині. Вертається скоро багачка з ярмарку, а кармалюк вже чекає. Сидять на траві ще якісь хлопці. Взяли вони куркульку за ребра, поприбивали їй до п'ят підкови і сказали, що більше не обманювала. Зрада. От який кармалюк був розбишака. Ох. Завзятий був то лицар. Та й везло ж йому бити тих панів. Не даром же він був характерник. Він, бачте, був такий лицар, що його ні одна куля не брала. Що вже не робили ляхи, щоб його звести світу, так нічого не допнули, нічого не могли зробити. Було його іноді зовсім же візьмуть в руки. А він як трусане, так всі ляхи посипляться, як ті яблука яблуні. А той на коня та й був такий. Сказано вже характерник. Так то він собі жив і грабував тих панів, а як прийшов вже його кінець, бо вже, звісно, у всьому на світі кінець буває, то й ляхам повезло. Став бачити Кармелюк заходжувати до однеї бідної шляхтянки. Чи він в неї закохався, чи вона його так причарувала, не знаю. Мабуть, що так, тільки ото почав він до неї заходжувати. Ходить та й ходить. А вона, суча дочка, жила в одному містечку на Подолії, саме серед ляшви. Так ото, як став Кармелюк до неї чіплятися, та шляхтянка й дала звістку свої, звістила башти ляхи. От одного вечора ляхи й спостерегли Кармелюка в її хаті. Ну, Ті ляхи були хитрі, вони вже знали, що Кармелюка куля не бере, то перед тим, як піти на Кармелюка, пішли до одного лицаря ляха, а той лицар, чи він сам був характерник, чи хто його зна, мабуть, з нечистим колись галушки варив. Тільки він один і знав, як Кармелюка знівечить, звісно, з освіту. От як прийшли до нього ті ляхи, він і дав їм пораду. Ніяка, каже, куля того Кармелюка не візьме. А ви положіть в рушницю серебряну пугвицю хвостовиком вгору, то тільки, каже, та, пугвиця його візьме. Ну, ляхи так і зробили. Ото приходять вони в хату тієї шляхтянки і засіли в куток в сінях. Кармелюка ще не було. Через якийсь час приходить і він. Сів собі на лавці в хаті та й балака своєю коханкою. А ляхи в сінях і заворушилися. А що це, питає Кармелюк у тієї шляхтянки, що це там наче ворушиться? Тато, каже, вівці я загнала в сіни. Ой, каже, Кармелюк то не вівці, а то, мабуть, кармалюкові стрільці. Почуло, бачте, його серце свою погибель. Та як сказав це, Аляшова вбігла в хату та й убила його тією пугвицею. От як скінчив своє життя Кармалюк. Запис здійснено на студії Книга Вголос у 2007 році. Текст читав Петро Панчук.